Одразу долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дик. І, пане Євгене, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок! Я зараз, пане Євгене, дивлюся, обожнюю читати російські пабліки, як вони розповідають про те, що в Старомайорську, значить, якась там північна частина населеного пункту, а ми розуміємо, що він сам по собі не дуже великий, під контролем зараз нібито ворогів. Виглядає дуже смішно, знаєте, обрали собі якийсь там квадрат 2х2 і цим тішаться. Насправді ми знаємо, що війська Російської Федерації всі ці дні вони намагаються відбивати втрачені позиції, як під Бахмутом, так і у згаданому мною Старомайорському. Пане Євгене, як би ви зараз охарактеризували ситуацію на фронтах? Що змінюється, та і чи справді росіянам доводиться та відступати із раніше зайнятих позицій? Ну, тут ситуація лишається рівно такою ж складною, як коли ми з вами крайній раз спілкувались. Тобто, наразі той момент, коли обидві сторони фактично на максимумі своїх зусиль. От як наші захисники наразі докладають просто неймовірних зусиль, прориваючи в цю російську лінію оборони. Ну, і гадаю, що вже не відкрию ніяких секретів, що із трьох ліній російської оборони першу ми практично вже пройшли і подолали. І якщо найменше на двох ділянках, ми вже боремось на другій лінії. І, власне, Старомайорське – це якраз один з тих, одне з тих місць, де ми фактично прориваємо вже другу лінію. І саме тому туди кинуто достатньо значні резерви орків. Тобто вони, ну фактично вони розуміють, що якщо ми другу лінію так само здолаємо, як здолали першу, то шансів утримати третю в них вже не буде. От фактично наразі почався вирішальний етап нашого наступу. От, але треба розуміти, що він теж, якщо перший етап зайняв півтора місяці, то треба розуміти, що і другий оцей вирішальний етап, він буде не один день і навіть не один тиждень. Але, тобто, ідуть саме дуже запеклі бої. Росіяни намагаються відбивати втрачені позиції, де інде їм це навіть вдається. От під Старомайорськом не вдалося, в районі Кліщіївки частково вдалося, після цього їх знов вже вибили. Тобто оце треба розуміти, що ця карта, яку ми так любимо дивитися, там той же Deep State, вона інколи міняється пару разів за добу. Тобто одні ті самі позиції переходять з рук в руки, і як ви розумієте, кожного разу вони переходять ну, дуже непросто, а великими зусиллями. І фактично на півдні ми в дуже рішучому наступі, але це не означає, що опір росіян вже зламаний. Швидше навпаки. От вони наразі кинули на свій опір максимум сил. От як довго вони на цьому максимумі протримаються, побачимо. От, а тим часом на півночі навпаки. Ми зуміли вже зупинити їхній наступ, от який десь 100-тисячне угрупування давило перло на лінії Сватово-Кремінна. Все зупинити вже вдалося. Не про який вихід там на Куп'янськ чи на річку Оскол вже мови нема, але обернути їх поки назад ще теж не вдалося. От наразі там так само йдуть запеклі бої, вони ще пробують атакувати. От, власне, така загальна ситуація, тобто ситуація саме от, ну, такий кульмінаційний момент, але треба розуміти, що момент – це не день і навіть не тиждень. От така кульмінація ще може тривати ну, кілька дуже важких тижнів. А далі вже стане зрозуміло, ми прорвали чи ми не прорвали. Та я думаю, що тут справедливості заради треба для наших глядачів підкреслити, що ситуація кардинально змінилася в тому, що ми були в обороні довгі місяці, та а сьогодні ми наступаємо, і це вже величезні зміни, це вже величезний прорив. І звісно, треба підкреслювати і нагадувати про велику ціну. Не можемо і не мусимо нікого пришвидшувати. Тільки Збройні Сили України знають, як просуватися, а ще як ламати логістику в ворожій армії. Тут, пане Євгене, я хочу вас декілька слів розпитати про надзвичайно результативні тижні вже довкола тимчасово окупованого півострова Крим. Абсолютно регулярно ми бачимо, що там щось вибухає. Притому вибухає високоточно, і наскільки ми розуміємо, палають склади із боєприпасами, їхню там техніку. Там цвіте дуже жирна бавовна. Це але, правда, цвіте. Але що це? Що це дає, пане Євгене, стратегічно наразі, так, от якраз для тих, хто перебуває на фронтах? Буквально, якщо з вашого дозволу, буквально одну хвилину до попереднього питання завершити, що насправді не просто помінялось те, що ми вже у наступі, це помінялось 60 днів як.
От сьогодні рівно 60-й день нашого наступу. І саме тому якраз в інформаційній кампанії, яку Росія та її корисні ідіоти на Заході качають проти нас, кажуть, що ой, 60 днів, а скільки ж всього пройдено. І чесно кажучи, наші речники тут трошки недолуго виступають, коли кажуть, що 241 квадратний кілометр звільнений. Тут справа не в квадратних кілометрах, їх дійсно небагато. А от те, що із трьох ліній оборони за ці два місяці одну, при тому найважчу, повністю вже розібрали, от її все, вже нема. І тепер працюємо на другій. Оце реальне досягнення цих 60 днів. І оце досягнення дуже дорогого варте. На цьому треба акцентувати саме. Окей, а тепер що стосується острова Крим. Він тим далі, тим більше стає островом. Кримський міст сильно притомився. Лишилось притомитися тільки його залізничній частині. Чангарські мости вже притомились повністю. І автомобільні, і залізничні. При тому дуже раджу, хто не бачив, погуглити в мережі, подивитись фото з дрону чи з супутнику, як це красиво виглядає, що одним точним влучанням виведено обидві гілки залізниці. Вміємо. А що це означає? Ну, але балони на складах. Справа в тому, що в армії все ієрархічне. Для батальйону належаться склади одного рівня, для бригади іншого рівня. Так от склади в Криму – це корпусного і армійського рівня. Тобто це склади, з яких впродовж не менш ніж місяця має забезпечуватися цілий армійський корпус або навіть ціла загальновійськова армія. І от до такого масштабу складів ми нарешті дісталися. Це означає, що кожний винос такого складу, це тепер з Росії треба завозити БК мінімум так само місяць. Воно швидше не поповнюється. І це дуже серйозний удар саме по тому угрупуванню, яке наразі відбуває наш наступ на Запоріжжі. Бо з Криму возять снаряди саме їм. От, по-перше, тепер ці снаряди складніше возити. Тепер тільки гак через Армянськ. А можна подивитися на карту. Армянськ не сильно далеко від правого берега Дніпра, який ми контролюємо. Тобто Армянськ вже можна діставати набагато дешевшими речами, аніж Storm Shadow. Туди вже і хімарси долетять. От, а власне, крім того, ще й стає все менше того, що возити. Тому що виносяться дійсно такі склади БК, які поповнюватимуться місяцями тепер. Пане Імене, про два візитери на територію НАТО від Білорусі я запитаю. Два гелікоптери на 3 кілометри занурились на територію Польщі. Польща спершу не визнавала, потім визнала цей інцидент. НАТО вчора висловилося на підтримку Польщі, сказали, що ми абсолютно в найтіснішій співпраці з поляками, і навіть не думайте, що ми їх залишимо. Білорусь заявляє про те, що Польща навпаки нагнітає, що це вони там створюють якісь провокаційні історії для того, аби напасти на священну Білорусь. А вагнерівці постять фотографію, де якийсь боєць з шевроном Вагнера на фоні стовпчика прикордонного посту Польщі, перепрошую. Що ви скажете про всю цю історію? До чого вона котиться? Почну з цієї фотографії. Так. Справа в тому, що з нею вже розібрались. Це взагалі приклад настільки нахабного російського фейка. Дикий фотошоп. Справа в тому, що це було абсолютно реальне справжнє фото польського прикордонника біля його прикордонного стовпа. А йому просто дуже тупо прифотошопили шеврон Вагнера. Ну це вже рівень фейка десь такий, як в школярській. Але да, отак працює російська пропаганда. З приводу вагнерів, тут якраз дуже важливо сталося минулої ночі. Ну не оцієї, от поза минулої ночі, на середу, за нашим часом. А в Вашингтоні це був якраз розпал робочого дня. І в розпал робочого дня офіційно Держдеп США зробив заяву, що якщо вагнери загуляють на територію Польщі або Литви, ніхто не сприйматиме їх як приватну компанію. Ну, от ніхто не повірить в зелених чоловічків, а їх будуть одразу з першої хвилини сприймати як збройні сили Російської Федерації. І оця заява, вона одразу ставить крапку в усій цій білоруській історії. Все, росіян чітко попередили. Варіант «с нас там не було» не проканає. Вже на 14-й рік. Все ж таки, да. Пройшло майже 10 років, загинуло дуже багато українців, але Захід нарешті на цьому навчився. От в зелених чоловічків ніхто не повірить, будуть одразу бити саме по Російській Федерації, бо це сприйматиметься саме як напад її армії. От я гадаю, що на таке, тобто от Москва дуже любить шантаж, Москва дуже любить блефувати, але Москва чудово розуміє, що від них лишиться у разі реального прямого зіткнення із арміями НАТО. Тому вони весь час будуть нагнітати от до межі, але промацувати, де ж ця межа, і оці два гелікоптера – це якраз промацування межі.
І, на жаль, от по гелікоптерах вони отримали поганий сигнал. Що, виявляється, отак от трошечки, по чуть-чуть можна. Що все ж таки НАТО, ну, дуже розважливе і дуже не поспішає все ж таки вестись на війну. Ну, але побачимо. Моя ставка все ж таки, що росіяни от так само промацуватимуть цю межу, але її не переходитимуть. Ну, якщо перейде, якщо раптом в якийсь момент перейдуть, то я гадаю, що в такому разі нам нарешті можна буде видихнути, запасатися попкорном і дивитись. Пане Євгене, я би вас про наступне не питав, якби не зустрів вашого прізвища у цьому списку. Вчора видання Тексти.орг видало топ-експертів українського Ютубу, кого дивляться. Ви на передостанньому місці в цьому рейтингу, у вас не так багато переглядів, але і це досить великий плюс для вас, тому що третина цього списку... 15 мільйонів переглядів. Так, порівняно з 608-ма на першому місці у Жданова, так? Третина цього списку, можна сказати відверто, це люди, які війни цієї і не нюхали, на фронтах не були, поняття, що там відбувається, мають лише з офіційних зведень Генштабу, як максимум. Третина цього списку – це хороші русські, а ще третина цього списку – це експерти каналів Медведчука колишні. Справжніх військових, які там бігають реально по полям, які займаються закупами волонтерськими, які дійсно складають ті самі карти і так далі, їх там мінімум. Як українці обирають оце, що дивитися? Поясніть мені. Ви знаєте, тут справа не тільки. Оця ситуація якраз не тільки про цю війну. Це взагалі ключова проблема сучасних соцмереж та сучасних медіа. Справа в тому, що от чого у Жданова 800 чимось мільйонів переглядів, а у Дикого 11 мільйонів. А з одної простої причини. У Жданова нема ніякої іншої роботи. При всій до нього повазі. Я зараз коли там, він спить і їсть. От, людина сидить і цілими днями коментує. А вибачте, в Дикого є достатньо відповідальна робота. Він змушений відмовляти десь в двох третинах запитів преси і у вільний час інколи уривати можливість прокоментувати. І отак насправді в усіх сферах. Ті, хто реально щось робить, не мають багато часу писати на Фейсбуку, не мають багато часу на виступи на Ютубі. А відповідно, ті, хто вміють тільки бла-бла-бла, от в них вистачає часу та натхнення весь час робити бла-бла-бла. І це, в принципі, знижує рівень експертності далеко не тільки про цю війну. Те саме стосується будь-якої сфери. Економіки, політики, науки. Це така, знаєте, криза експертності взагалі в інформаційному просторі. Тобто, а люди, на жаль, ним що? Їм хочеться щось весь час свіже дивитись. І от той, хто їм більше контенту створює, той стає авторитетом. Тобто, люди не ставлять собі фільтра поцікавитись. А чому та чи інша персона вважає себе вправі коментувати ту чи іншу тему. От. І тому виходить, що хто більше говорить, той вже і експерт. Це реально дуже серйозна проблема взагалі сучасного суспільства, інформаційного простору. І це проблема геть не тільки українська. На Заході та сама картина. Це, в принципі, ота, знаєте, чорна скринька, яку відкрили соцмережі і з якими експертне середовище, що поки не вигадало, що з цим робити. Ну, тут і народжуються меми про 2-3 тижні, про Росія ніколи не зможе вдарити 48-му ракетами по Україні, в них взагалі ракети закінчились і так далі. Хоче людство вірити, ну що ж поробиш? Пане Євгене, дякуємо за коментарі. Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами.